Він не бачив всі сезони «Гри престолів», але зіграв там одну з головних ролей. Британський актор Джек Глісон вирішив підтримати українських колег та військових. Для українців привіз всі секрети акторської майстерності та разом з друзями-волонтерами автівку для ЗСУ. На зустрічі з Джеком Глісоном побувала і наша Ірина Прокопишин. Справжнім подарунком назвали зустріч з Джеком Глісоном, актором, що зіграв короля Джофрі Баратеона в серіалі «Гра престолів», відвідувачі відкритого інтенсиву, який відбувся в одному з кінотеатрів Києва. Джек пригадує, що відчув, коли дізнався про події в Україні. Я пам'ятаю 24 лютого. Я відчув такий, наче холод по тілу, і одразу почав дивитися, де знаходяться найглибші станції метро у Лондоні. Івент розпочався під час повітряної тривоги. Актор каже, що звуки його не злякали, адже побачив, що відвідувачі не панікують. На захід завітав актор дубляжу Павло Скороходько, який є українським голосом Джофрі з «Гри престолів». Та крім розмов, були ще й подарунки. З України Джек Глісон повезе картину київського художника. Ми дуже вдячні, що ви з нами. Нам було дуже приємно почути все, що ви до нас казали про акторську майстерність. Я думаю, всі наші актори щось для себе почерпнули. А от на запитання про ймовірну зустріч з президентом України відповів, що не наважився, адже Володимир Зеленський дуже відомий і йому було б ніяково. Я хочу відзначити ту силу, яку мають українці. Мені пощастило, я ніколи не жив в Україні, де є якийсь конфлікт. Так, до того в нас були конфлікти в Ірландії, але мені пощастило народитися після того, як це відбувалося. Я захоплююся відвагою та силою ваших людей. Головна мета візиту актора – підтримка України. Разом із своїми друзями він пригнав позашляховик із Британії до Києва, який передадуть українським військовим. Команда волонтерів вже закупила для України понад 230 автівок. Мій друг Кріс разом з друзями передають автівки в Україну, приганяють їх. Я запитав у нього, що я можу зробити. Вважаю, що та справа, яку вони роблять, неймовірна. Я пишаюся тим, що вони роблять. Перебуватиме Джек в Україні лише 4 дні. За цей час планує, крім зустрічей зі студентами та колегами, поспілкуватися з українськими захисниками, провести кіноінтенсив в театрі юного глядача, аби зібрати кошти для підтримки Збройних сил України. А ще планує роздивитися столицю, адже бачив лише залізничний вокзал та готель. Мабуть, я знав недостатньо. Я знав дуже мало і знаю дуже мало. Але я приїхав для того, щоб побачити, яка ситуація, дізнатися більше про історію і культуру. Хочу повернутися вже з глибокими знаннями про цю країну. Дуже схвильований і хочу зануритись глибше в культуру країни. Наприкінці зустрічі Джек Глісон роздавав автографи та фотографувався зі всіма охочими. Слава Україні! Героям слава! Ірина Прокопишин, Дмитро Таненков. Новини «Правда тут».